За легендою, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки станка газетного цеху. Співробітники друкарні викликали пожежних. На этаже у нас возгорание, короткое замыкание оборудования произошло в производственном цеху. Срочно отключаем, обеспечиваем не помещение, а в целом весь корпус. За викликом прибули рятувальники. На той момент повня охопило приміщення газетного цеху на площі 200 квадратних метрів. Вогонь встиг розповсюдитись на коридор та суміжні приміщення. Призначення друкарні – виробництво поліграфічної продукції. Його пожежну небезпеку становить велика кількість паперу, побутова техніка та виробниче обладнання з великою потужністю електродвигунів. Вогнеборці здійснили пошук людей, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. Обстановка ускладнювалась наявністю 5 чоловік, які потребували допомоги. Троє з них могли самостійно в супроводі пожежних покинути небезпечне приміщення. По двом проводилося деблокування відділення аварійно-рятувального загону. Загалом у навчаннях задіяли 9 машин та 40 чоловік особового складу. Учасники впоралися із завданням на оцінку – добре. Світлана Кльосова, телевізійні новини, Миколаївщина.